вас ще три справедливих глядач. Почути ми звертаємось до вас і почути вашу думку. Ми дуже хочемо стосовно виступу Крістіне. І зробити ви це можете за телефоном 0900 906 009. Або надіславши смс із текстом 09 на номер 7766, і дзвінки, і повідомлення, однаково дієві, дієві, ви можете робити і те, і інше, тільки не почуєте, що голосування розпочалося. А станеться це наприкінці ефіру. Якщо велика кількість глядачів сьогодні поділиться з тобою